да стъпи пред Ховани, функционуе 23 свитни заклади и стигна от добри от ръковани детей, ето им начали с тази хубавица 3815 детей. Из них 54 дете на сироти, да дете не поспава на батюската глава. Для задоволення освітніх потреб обдарованої учнівської молоді діє 8 спеціалізованих закладів, в яких навчається 2230 дітей. Це 4 наукових ліцеї, один ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, одна спеціалізована мистецька школа-інтернат, а дві – школи-інтернати спортивного профілю. Для дітей з особливими освітніми потребами функціонує 8 спеціальних загальноосвітніх шкіл-інтернатів та 4 навчально-реабілітаційних центрів, у яких навчається 1361 дитина. У двох санаторних школах-інтернатах оздоровлюється та навчається 210 дітей. В одному дитячому будинку-інтернаті виховується 13 дітей, позбавлених батьківського піклування. 18 березня набрав чинності новий закон про повну загальну середню освіту від 16 січня 2020 року. Новий закон закріпив норми, що визначатиме за найближчі роки систему координат для функціонування шкільної освіти в громадах, в тому числі і закладів інституційного догляду та виховання дітей. Також в області упроваджується регіональний стратегічний план дій з реформування системи інституційного догляду і виховання дітей Полтавської області на 2018-2026 роки.